Із реактивної системи «Ураган» та двох систем «Буревій» українські військові зараз будуть вести вогонь по позиціях російських військ у Харківській області. Вогонь! Ми маємо можливість знищувати об'єкти, в тому числі на території окупованого Криму і глибоко на території окупованої Донецької та Луганських областей. Відповідно, зараз там ніхто не відчуває себе в безпеці. І це основна мета такого удару, хто б його не наніс. І вони мають відчувати війну у себе на територіях, які вони контролюють. Це дуже важливо. Це дуже важливий моральний психологічний фактор. Якщо об'єкт в САКах наноситься удар по території решти України, то в принципі, з точки зору американської адміністрації, легітимно абсолютно наносити українцям відповідь такі удари. Після нанесення удару по газовим платформам вони навіть сховались за південне узбережжя Кримського півострову. А зараз, коли ми бачимо вибухи, які відбуваються на більшій віддаленості і в більшій глибині, аніж 85 кілометрів, ми не можемо однозначно стверджувати, хто і чим їх вразив. В одном залпе более 200 высокоточных ракет с дальностью официально 80 километров. Это Донбасс Реалии, и сегодня мы расскажем о возможностях вооруженных сил Украины наносить удары по тылам российской армии. Какие системы для этого использовали в первые месяцы вторжения, как все изменилось сейчас и почему иногда взрывается там, куда, казалось бы, не достают украинские ракеты. Сквозь поля с подсолнухом и по дорогам, которые после летних проливных дождей превратились в болото, Донбасс Реалии едут за реактивными системами залпового огня «Буревий». Із реактивної системи «Ураган» та двох систем «Буревій» українські військові зараз будуть вести вогонь по позиціях російських військ у Харківській області. 3 секунди постріл. Вогонь! Укриття в район. Это уже финал боевого задания, но все начинается задолго до стрельбы в лесу, где украинские орудия надежно скрыты от российских беспилотников. Нам подводят боеприпасы в одну точку. Дальше с этой точки мы перемещаем эти боеприпасы в другую точку, где место встречи транспортно-заряжающей машины и боевой машины. Там вони перезаряджаються, роз'їжджаються в третю точку в район очікування, так званий. Коли проходить певний термін, там декілька годин, інколи день, в залежності від умов, далі вони зустрічаються в районі зосередження, в районі очікування, де чекають подальшому на виконання вогневих завдань. Стрільба завжди з різних вогневих позицій. Постійно ведеться спостереження, так само як в нас, так само і в них. Якщо брати зі сторони противника, ціль досить важлива. І ми першочергова ціль, можна сказати. Тому все робиться максимально швидко і максимально ефективно. Це ракетна система залпового вогню «Буревій». Артилерійська частина в неї така ж сама, як і в радянського «Урагану». Але шасі вже оновлене. Це чеська «Татра». Звісно, тут удобніше. Тут управління легкий йде, коробка автоматна. Дві великі різниці, що я можу сказати. Це те саме, що порівнювати сина і діда. Оце десь приблизно в тому руслі. Проходимось, по-перше, набагато краще. Броньованість кабіни – це найголовніше, як захист особового складу. Виконуємо завдання з ураження живої сили, високоманеврних цілей, такі як артилерія,
далі піхота, танки. О! Вон! Працювали ми на дальності 30 кілометрів. Результати ми знаємо. Я впевнений в своїх хлопцях, я впевнений в тому, що ми виконали вогняне завдання на відмінно. І результат, він завжди є. Ті завдання, які були поставлені нашій артилерії, вони виконувалися. Бо ми бачимо багато прикладів і на початку бойових дій, і на сьогоднішній момент. Це знищення і колон військової техніки, і враження просто пересування тих чи інших зразків озброєння військової техніки, як за лінією фронту, так і на лінії зіткнення. Тому, в принципі, можна сказати, що радянська артилерія себе частково виправдовувала. Але тим не менш, ми маємо розуміти, що ті показники точності, які були в радянській артилерії, в тих ракетних системах залпового вогню, які є на озброєнні, вони недостатні. Якщо ісходити з дальності, то на 24 февраля у України було несколько дальнобойних систем в різних калібрах. Для роботи по площадям «Ураган» і «Смерч» 35 і 70 км соответственно. Для точечних целей – самоходная гаубица «Пион», некоторое количество модификаций «Смерча» «Альха» и наиболее дальнобойное оружие – ракетный тактический комплекс «Точка-У» с дальностью в 120 км. Ствольная артиллерия стреляла в пределах 25 км. Відбувся певна еволюція застосування артилерії і еволюція потреби в тій артилерії, яка нам потрібна. Безумовно, на першому етапі те, що в нас було, нам було достатньо. А на сьогоднішній момент ми вже потребуємо таку більш довгобійну артилерію. Те озброєння, яке буде досягати пунктів управління, які будуть розташовані глибоко в тилу, баз матеріально-технічного забезпечення, аеродромів підскоку, аеродромів, де, в принципі, Російська Федерація дислокує власну авіацію і використовує для нанесення ударів по лінії фронту. Западне оружие действительно увеличило радіус пораження целей ВСУ. Тепер в калібрі 155 мм это в среднем более 30 км. Если есть активно-реактивные боеприпасы, дальше, но их поставляют не всегда. Вероятно, используются высокоточные снаряды «Экскалибур». Они дают дальность поражения 40 км. Основная система для удара по тылам до 80 км – «Хаймарс». Были удары по позиции ПВО в Луганске, по складам боеприпасов в Хрустальном и Снежном. Только на оккупированном Донбассе ударов по тылу было больше десятка. Правда в тому, що наразі неможливо так швидко взяти і розосередити всі склади боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів десь в глибині, тому що це насправді порушує систему логістичного постачання. В той же час такі процеси вже відбуваються, противник виносить певні висновки з того, що відбувається. І, звичайно, мова може йти перш за все саме про розосередження великих складів на декілька менших, аніж їх перенесення в глибину. Тобто для нас це однозначно перевага, тому що ми таким чином дозволяємо вигравати час. Територія України зараз окупована Росією на значительну глибину. К примеру, от Авдіївки по прямой до границы чуть более 150 км. От окраин Славянска до Мелового в Луганской области около 180. Те же 150 км от Никополя до Геническа на админгранице с аннексированным Крымом. От контролируемой Украиной части Николаевской области до аэродрома в Новофедоровке возле города Саки, где 9 августа произошел взрыв на авиабазе, более 200 км. Зараз, коли ми бачимо вибухи, які відбуваються на більшій віддаленості і в більшій глибині, аніж 75 км, ми не можемо однозначно стверджувати, хто і чим їх вразив. Тобто це можуть бути як і ракети більшої дальності, про які поки що не афішуються, про їх отримання не афішуються. Або це може бути робота наших груп спеціального призначення зі складу головного управління розвідки або командування сил спеціальних операцій. Звичайно, діяльність таких груп, вона не є публічною, але це не означає, що така робота не ведеться. Тому нам, очевидно, відомо, що така робота ведеться і доволі активно, і доволі ефективно. В
Версий того, что стало причиной взрывов в Новофедоровке, много. От работы украинских ССО, атаки с беспилотника, удара ракетами украинской разработки или же ракетами «Атакамс» с установки «Хаймарс», которые бьют до 300 километров и которые в Украину официально не поставляли. В российском Минобороны взрывы объяснили нарушением пожарной безопасности. В Украине пошутили о курении в неустановленных местах. В США дипломатично заявили, что поддерживают усилия Киева по защите своего суверенитета. И уточнили, не передавали Украине ничего, что можно было бы использовать для удара по Криму. Американці дійсно міркують весь час, що би було ескалацією, що ні, що могло би підштовхнути Росію до якихось ескалаційних дій і чого треба уникнути. Кажуть так, не треба нам бити по об'єктах на російській території, да, і через це не дають нам до цих хаймарсів спеціальних таких снарядів, які б мали більшу дальність дії. Але при цьому підкреслюють, неодноразово казали, що в принципі ті цілі і об'єкти, з яких, скажімо, по Україні виконуються удари, то це начебто легітимні будуть цілі, можливо, для України. По-друге, абсолютно точно окремо стоїть Крим. Бо Крим офіційно, абсолютно Америка нікого не визнавала російським і вважає його частиною України. Якщо з цього українського об'єкта в САКах наносяться удари по території решти України, то в принципі, з точки зору американської адміністрації, легітимно абсолютно наносити українцям відповідь такі удари. На цьому етапі, фактично, ми вже закінчуємо той етап, коли ми застосовуємо конвенційне, тобто звичайне озброєння. І для того, щоб нам перемогти на даному етапі Російської Федерації, нам, в принципі, було б достатньо в достатній кількості саме цих засобів, які б дозволяли вражати цілі точково і точно, на відстань, ну, принаймні, 300 км це точно. В такому випадку ми маємо можливість знищувати об'єкти, в тому числі на території окупованого Криму і на території, глибоко на території окупованої Донецької та Луганської областей. И хотя единой версии того, каким оружием нанесли удар по военному аэродрому в аннексированном Крыму нет, но его последствия очевидны. Частично разрушенная инфраструктура военной базы, потерянный боекомплект и как минимум 8 уничтоженных самолетов. Всего в российском авиаполку их 24. Эскадрильи одна на 24-х, а одна уже на нових 130-х. Ті, які виглядають більш-менш цілілими, вони найімовірніше сильно ушкоджені. Тобто я думаю, що вони теж під останнім. Тобто ми ведемо про те, що там знищена була половина полка. Ну, я думаю, що найкращий результат від того стало те, що якраз на днях зняли команда Чорноморського флоту. А це ж в цьому аеродромі в САКах, на Новофедорівці базувався якийсь, якраз цей про третій морський штурмовий полк Чорноморського флоту, тобто це авіація Чорноморського флоту. Ситуація, яка сталася в Криму біля населеного пункту Новофедорівка, це ж насправді не стільки про втрату їх обладнання військового, так, військово-техніки, літаків пошкоджених і так далі. Це ж дуже іміджева втрата. Це база, яка вважалася невразливою, яка знаходилась в повній безпеці, і люди там, напевно, ходили просто в тапках, в шортах, тому що вони відчували себе просто на узбережжі Кримського півострову, на узбережжі морському, відчували себе в безпеці. Відповідно, зараз там ніхто не відчуває себе в безпеці. І це основна мета такого удару, хто б його не наніс. І вони мають відчувати війну у себе на територіях, які вони контролюють. Це дуже важливо. Це дуже важливий морально-психологічний фактор. Удар по авіабазі показав, що і другие воєнні об'єкти в Криму, а їх там немало, під прицелом. За годы окупації Росія фактично превратила полуостров в один большой воєнний полігон. Сьогодні там знаходиться сеть аеродромів, полков ПВО і як мінімум один армійський наземний корпус. Наприклад, в 30 кілометрах на восток від САК розположена авіабаза «Гвардейська», під Джанкоєм – вертольотний аеродром, а також відома ще з времен СССР авіабаза «Бельбек» під Севастополем. Там є позиції стартових ракетних комплексів. В першу чергу це комплекси «Бави Бастіон». Особливо «Бастіон», який регулярно обстрілював Одесу і Миколаїв своїми надзвуковими ракетами П-800 «Онікс». Там знаходяться бази надводного флота і підводного флота, які також веде проти нас агресію. От. І я думаю, що вони відомі в Генеральному штабі, в командуванні об'єднаних сил, і вони, звичайно, Кримське місто, тому що це логістична артерія, яка всі ці сили, які накопичені в Криму, вона їх підпитує і вона підвозить
і нову бронетехніку, і новий особовий склад. І через Крим уже він поступає туди, на південь України. В начале полномасштабного вторжения Черноморский флот России регулярно обстреливал украинское побережье с небольших расстояний – Мариуполь, Одесскую и Николаевскую области, пока Украина не нанесла ответный удар, а затем также снизила риски высадки войск с моря. 12 десантных кораблей Черноморского флота отошли от побережья на безопасное расстояние. После того, как они зрозуміли, что у нас есть ракетная зброя, то вы там после знищення крейсера «Москва», а потім отримання нептунами, а потім отримання гарпунів і знищення цього ритуального буксира «Василь Бех» системи ППО на кормі. Вони зрозуміли, що дійсно є небезпека. Якщо раніше вони, кажу, знаходились фактично 20-25 кілометрів, вони знаходились біля острова Зміїний, то потім вони підійшли під Кримський півострів. Причому, коли їм точно стало відомо, що є гарпуни, і вони працюють как би, після цього нанесення удару по газовим платформам, вони навіть сховались за південне узбережжя Кримського півострова. Там, де вже максимальна дальність не дозволяє застосовувати ні гарпун, ні нептун. І там фізично виходить, що ракета має літати через цей кримську гряду. З 5 до 7 августа українські воєнні заявили об уничтоженні сразу 14 російських систем противовоздушної оборони. В ті ж дні в Пентагоні підтвердили, що передали Україні противорадіолокаційні ракети. Це оружие Київ запрашував кілька місяців. Вероятно, это AGM-88 «Харм». Фоторакеты и ее фрагментов опубликовали пророссийские телеграм-каналы. Ее дальность дает новые возможности украинской авиации. 150 км – это, відповідно, дозволяє літакам не заходити у зону враження більше наземних засобів ППО, тобто вітори, панцирі, буки. І, в принципі, С-300 також. Це інструмент, який дозволяє вражати вороже ППО, відповідно, розчищати простір для роботи авіації по наземності. Тобто, перший етап – це придушення такого противника, після чого авіація може спокійно заходити на цю територію і вражати якісь інші наземні цілі. Або, наприклад, можна після цього наносити ракетні удари, і ППО не зможе перехопити цю ракету. Дальнобойное высокоточное вооружение – это не только про наземные системы. Получить катера от Великобритании и США до вторжения Украина не успела, а свой бюджет вложила в постройку корветов, оставшись на море фактически незащищенной. Боевые самолеты для Украины от Запада пока обсуждаются. Они тоже могут изменить войну, как и большее количество западных авиаракет. Ну, звісно, було б здорово мати якісь ракети, які могли високоточно рвати на землі на станціях там 150 або принаймні 50, щоб ми не мали застосовувати некероване озброєння, там як зараз застосовують некеровані ракети з капліруванням. Звісно, якщо б у нас був принаймні теж Maverick AGM-60. 5. Може, то вже настане 30 кілометрів приблизно. Є керовані бомби, є плануючі боєприпаси, які теж мають дальність десятки кілометрів. Тобто, багато чого є. Та вони весь час трохи просувають свої власні червоні лінії. Те, що на початку війни вони казали, може, не треба давати Україні, з часом давали, і потім ще так неодноразово відбувалося. Щодо літаків, то вони самі заклали свої вже закони щодо бюджету військового, підготовку грошей на підготовку наших пілотів військових, щоб вони навчилися працювати на американських літаках. Тому це вже прогнозується. І я думаю, що ракети відповідної дальності підвищені теж нам згодом нададуть. Тому дійсно є якісь червоні межі і лінії будуть залишатися, через які вони будуть намагатися не переходити, але вони весь час їх потихеньку від себе відсувають. Розуміючи, що це велика війна, і Україні треба допомагати, і не можна дати Росії виграти цю війну. Насправді, ви маєте розуміти, що ракетне озброєння, особливо коли ми говоримо про такі дальності, як там 300, 500, 1500 кілометрів, це ж вже безпосередньо ми говоримо про потенціал ядерного стримування, так? Тобто, якби у нас були ракетні системи, які здатні вражати цілі там на овер 300, 500, 600 кілометрів, можливо, цієї війни і не відбулося. Тобто це, як ми завжди кажемо, не про ракетний щит, а про ракетний спис.
І, власне, ми до цього йдемо і прагнемо. Удари по тилам уже сыграли важнейшую роль в сдерживании наступления российской армии. Согласно последним оценкам Американского института изучения войны, Украина, вероятно, впервые получила возможность формировать ход войны, в том смысле, что заставила Россию перебрасывать войска с Донбасса на юг Украины. Впрочем, это еще далеко не перелом, и очевидно, чтобы он произошел, ВСУ должны получить более дальнобойное оружие для целей на земле, в воздухе и на море. Это были Донбасс Реалии. До встречи!